ну, для поета це десь так наближення до Шевченківської премії. Ну, так воно й вийшло на череда. Перше місце у номінації «Краща книга». Отаку картину, отакий набір, повний набір із книгами від наших партнерів інформаційних отримує, ти вже показав. Надія Позняк із міста Суми. Картина Анатолія Кичинського. Оцей конверт від наших, від засновників премії Ордену Карпатських лицарів. Оцей диплом, повний набір, любов членів журі, безмежну, любов читачів і багато-багато чого іншого отримує чудова жінка, талановита поетеса, унікальна, яскрава особистість. Я хочу сказати, що із членів журі, а я як секретар отримував по електронці їхні оцінки, перші три, які прийшли, усі найвищий бал поставили цій поетесі, цій чарівній жінці. І поки вона не отримала інфаркт в очікуванні, вона ще не знає цього, я хочу вам ще щось розказати. Що наша премія претендує на те, щоб бути найпрозорішою і найчеснішою премією, поетичною премією в Україні. Оцінювання відбувається анонімно. Члени журі, 8 членів журі, живуть у різних кінцях України і оцінюють отримані по інтернету, опубліковані на сторінці «Лицар Карпат» добірки із 10 віршів. І вони не знають, кого вони оцінюють. Вони оцінюють тільки тексти, якісні, високохудожні тексти. Тут є 5 із 8 присутніх членів журі. Кожен із них вже давав інтерв'ю, кожен із них може виступити тут і сказати все, що він думає про це. І кожен із тих, хто отримав премію, має широку дорогу у велику Україну і підтримку. Якщо ця людина не є членом спілки письменників, то ми обговорили на засіданні журі, що ми будемо рекомендувати позачергово приймати цих людей-переможців до лав нашої національної спілки письменників України. Отож, можу я вже називати? Ще потягнути трошки. От. Ти дарма сказав, що це наче треба було сказати цей великий поет сучасності, як і так далі. Отож, цей великий поет сучасності є жінка. Я хочу вам сказати, що премії Ордену Карпатських лицарів, перші премії, минулого року дві жінки отримали. Тетяна П'янкова, яка тут фотографує нас, отримала першу премію. І Мар'яна Шутко із Ужгорода. Так, і... Жінки в журі підкупили. Ця премія перша, яка поїхала за кращу книжку у Суми, поїде. І четверта вже. По рахунку премія, теж її отримує жінка. І отримує її жінка теж із Івано-Франківська. Власта Власенко. Вдячні Богові найперше, що він щось заклав таке, що от є можливість його прославити і побути разом з ним творцем. Шановні лицарі, дякую вам за ваш орден. Я його дуже гарно буду носити. Ніхто не знав, що номер 33 – це я. І проголосували так. Це вселяє віру в мені, в людей і, в принципі, що в цій державі ще може бути справедливість. Нехай поетична, нехай така, але може бути справедливість. Тому саме за це найбільше вам дякую. Дякую за чоловіки, ну ви класні. Там жінок не було в журі. Тому дякую вам, чоловіки, що ви чоловіки справжні.
Ну як класно, ну рада, ну чесно рада. Я хвилююся, переживаю і підбираю слова. Бо стою перед аудиторією, яка сподобала мої тексти. Я не знаю, за що сподобали мої тексти. Не знаю, їм видніше. Але прочитаю. Але прочитаю, так. І прочитаю і... Ну, тепер мені вже не страшно ні Шевченківської, ні Національної. Після ордену лицаря Карпат. Зникне від тіні тінь, і рівно на північ ти скажеш, пора вмирати високо-високо, крила вздовж голих ніг і вниз, і мовчи, і в спузу, мокра до нитки. Боже мій Боже, нащо ж ми здав, як гріх, нявчене серце з зеленої Божим нітки, а як давав я, то було давати ще, ще, аби стала трава і заросла у нетрі. Порожнеча з вікон мого будинку тече, будинку, збудованого на етні.